Több jubileumot is ünnepeltek tavaly a Magyarország, illetve fővárosi ruszinok, amelynek apropóján még decemberben irodalmi konferenciát szerveztek Budapesten, valamint átadták a 2019-ben alapított Ruszin képzőművészetért díjat. A Manajló Iván nevét viselő elismerés célja, hogy támogassa azokat a kortárs ruszin alkotókat, akik munkásságukkal hozzájárultak a ruszin művészet fejlődéséhez és népszerűsítéséhez világszerte. Цьому терміні ми празнуємо 20 років нашого общества, Вседержавного общества російської інтелігенції імені Антоніо Годеньки. Та май перше, ми тепер відмітили 20 років свого фунгування. Друга оказія – то 25 років фунгування історичної меншинової самосправи русинів у Будапешті. І третя оказія – то передача приза лауреату премії імені Івана Манала про арте рутинорум, а лауреатом став знаний маляр Петро Федеші. Нагороди дістаєш на протязі життя, все якісь нагороди дістаєш. То ясно, кожна людина радується, якщо признали, значить, ти щось не дуже погано зробив щось краще. От. Але це якась ця нагорода, вона відрізняється від всіх інших. Бо всі інші, ну, у Франції дістав нагороду, там, або от звання там, заслужено, або там у Майярщині дістаєш там на пленерах, на виставках якісь нагороди. Добре, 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 добре. Але це, ну, якби, русинство не дуже признають, не дуже, ну, якби, признано. Коли мене повідомили, що от русинська спільнота, і вони вирішили, така нагорода від русинської спільноти. Та вона так близько до серця. У мене завжди, як, де би я не був, завжди звідають по-нашому, ну, питають, що хто я? Фамілія Фьолдеші, мадярська. Ти мадяр? Та кажу, так завжди казав, що, ну, у мене батько угорець, мадяр, а мама русинка закарпатська. Я не можу відмовитися ні від одного. Тому я наполовину русин, наполовину мадяр. Цього року, коли на одному із симпозіумів я був, і теж так запитали, я це сказав. Потім підходить до мене один колега, каже, не так кажеш. Треба казати, на 100% мадяр і на 100% русин. Ну, думаю, що най буде так. Тому ця нагорода, вона якась близька до серця.